У Кіровограді проведуть байк-рок-фестиваль на підтримку 3-го полку спеціального призначення. На потреби військових організатори віддадуть усі виручені кошти. В обласному центрі планують зібрати до 500 байкерів та з десяток рок-гуртів. Докладніше у сюжеті Дарини Романської. За байкерів на фестивалі відповідає ось цей хлопець. Його звуть Олександр. Тут більше відомий як Хом'як. Обіцяє, на Кіровоградський фест з'їдуться з 500 байкерів з усієї України. У нас в місті більше 200 байкерів, це ті люди, які катаються, відпочивають. Сотня, які з нами їздять фактично на всі мероприятия, ще люди, які виїжджають рідко, але виїжджають. Тобто, тому збирати, стараємося як можна більше, збирати будемо також з України. Тобто приглашати людей з інших містів, з області. Усі зібрані кошти організатори направлять на потреби військових 3-го Кіровоградського полку спеціального призначення. Кажуть, підтримують армію у свій спосіб. Ми, як жінки, не можемо взяти, к сожалению, оружие, тому що ми ще являємося і матерями, які повинні рости наших синовей. І от вирішили хоч чимось допомогти, зібрати байкерів, рокерів, організувати велику ярмарку і тим самим зібрати фінанси для наших ребят. На що саме потрібно витратити кошти, допомагають визначити активісти громадської ініціативи «Армія СОС». Вони особисто підтримують зв'язок із військовими. Збираються кошти на берці зимові і на одяг зимовий. Також ми збираємо зараз на один черговий тепловізор і на оптичні засоби, які потрібні зараз в боях відповідно до зміни тактики, яка відбулася. Окрім благодійності, мета байк-рок-фестивалю – розважити кіровоградців на День міста. Байкери обіцяють видовищні змагання. Буде дуже багато байкер-конкурсів, які привітаються на будь-яких мотосльотах. І також будуть різні номінації байкерські. Тобто, наприклад, це найгромкий вихлоп, це, наприклад, найдовший пробіг, найстарий байкер. Також на фестиваль запросили з десяток українських рок-груп. Хедлайнер заходу – гурт «Без обмежень». Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.